Всім привіт! Зараз ми з вами роздивимося шолом Dawn Guard. Тобто шолом вартових світанку. Ось я його вже відкрив на компі. Але перед цим давайте трошечки покажу, що я тут наробив. Так, я заполірував плечико. Де і взагалі наплічники повністю вже полірнув. І трошечки призупинився, тому що мені треба дочекатись тепер відповіді знову від власника обладунку. Да. Така сама ситуація, як з арметом. Така сама ситуація у нас зараз тут. Тому що я не шукаю простих шляхів. Я захотів понтанутися і наробити тут якихось надписів. Наприклад, ось ця. My life, тобто моє життя, моя робота, моє прокляття. Знищувати нечисть. Це у нас фраза. Давайте ви самі вгадайте, чия це фраза. Угу. І я ще сьогодні так нормально ще парився. Я на одному плечі хочу цю назву. І я зараз уточнюю у хазяїна наплічників, чи йому це подобається. А на другому наплічнику я хочу фразу... Зараз треба згадати. Менше зло, більше зло, кровосісі абсолютне зло. І вибирати я не буду зовсім. Я думаю, всі здогадалися, на кого тут іде посиланнячко. Такий жирнючий намек. Коротше, став я це все шліфувати. І так мене захарила ця чорна... окалина, яка на 30 ХГСА дуже відчутно, вона прям приліплюється і взагалі неможливо по-людськи її вишліфовувати. Що я психанув і зробив таким собі методом, який я вже використовував зараз. Тут у відрі є якраз забадяжена вже ортофосфорна кислота з водичкою. Не пам'ятаю, яка там пропорція. Коротше, оця баночка із водичкою. Йдемо до водички. Так, да, в общем, розколотав. Ось, у мене ще з минулого разу залишився цей розчин, а минулий раз це був тоді, коли я робив перчатку Ередіна. Так от, я сюди ще трошечки додав води і закинув сюди десь на 30-40 хвилин свої плечики. І знаєте, воно дуже гарно вийшло. Мені реально сподобалось. Я насправді трошки був не в захваті від таких оцих хімікалій. Це треба туди руками лазити, перчатки вдягати, носитися туди-сюди. Але сьогодні зрозумів, що да, воно прикольно. Тому що тоді ця чорна окалина просто пальцем витирається звідти і все. Так що метод працює, і головне, що просто під рукою був цей розчин, який завжди стоїть, і можна було туди закинути, щоб воно трошечки продрало його. Бо я навіть скажу так, що коли я працював із 65Г або з 45-ю сталлю, то, здається, таких проблем з окаленою і вишліфовуванням деталей після загартування от такого не було. А от з 30 ХГСА, коли я почав працювати, оце, пісець просто. І його ні після загартування, ні після наклепа нормально воно не убирається. Тобто забиваються одразу наждачка, забиваються всі лепістки, пелюсткові круги. Так що на баночці були телефони, як називається, що це таке, зможете купити і собі теж використовувати. Ну що ж, шолом вартових світанку. Відкриваємо малюночок. І що ми бачимо у першу чергу? А у першу чергу ми бачимо те, що ми погано бачимо. Секундочку. Так, вроді краще. Так, а основне, що ми можемо зараз побачити, а те, що я трошечки хакнув Гугла. Бачите, тепер нічого немає. Ніякого напису тут тепер нема. Так. Шолом. Да, як бачите, я готуюсь до виготовлення цього шолому. І треба його гарненько роздивитись. Я тут набрав собі різних фотографій. Перше, що я бачу...
Перше, що я бачив, він мені не подобається. Чому? Тому що, наприклад, да? Мабуть, перше, що мені кидається в очі, це те, що забрало по типу вроді би і повинно підніматися. Тобто мати можливість підняти його. Тому що ми бачимо цю деталь ось збоку, ось вона, ось ця деталька така. Якісь тут клепки. Але вони розташовані в такому галімому місці, що майстру, який робив би такий шолом, треба було б трошки відірвати або руки, або щось іще. Чому? Тому що, по-перше, це не місце для кріплення забрала, яке повинно підійматись. Кріплення забрала повинно бути десь ось в цій точці. Тобто ми беремо довжину шолома від затилку до лоба і приблизно в цій точці оптимальне місце для кріплення забрала, яке повинно ось так от і підніматись. Бо коли вона у нас отут, то забральник починає зазвичай втикатись у шолом і не піднімається, тобто не функціонує. Це перша проблема. Друга проблема, із-за того, що, до речі, цікавий нюанс, друга проблема. Навіть якщо в цьому місці буде якось раком боком, кособоко підніматись це забрало, ми будемо мати, зараз знайду де видно. Бачите, ось ці кути будуть постійно відгинатися. Але вони будуть відгинатися не тому, що так заплановано, а тому, що цей брак тільки так працювати і буде, ось так галімо. Тобто ці кути відігнуті, це ненормально. Забральник повинен просто підніматись і не вигинати сам себе. Чому це дуже цікаво? Тому що зазвичай такі нюанси, тобто як буде функціонувати реальна залізяка, яка промальована, по суті, в 3D-графіці, дизайнери не запарюються за таку фігню. Це я знаю, що якщо ви зробили галіме забрало, яке галімо повісили, то у вас буде галімо стирчати оця хрінь, оці бокові відростки будуть як вушки такі стирчати, і хазяїн шолома, коли буде вдягати цей шолом, він руками, долонями, а долоні у нас зазвичай завжди відкриті, вони не броньовані. Тобто броня на руках, вона ось тут, ось з цієї сторони. Тут долоні, там матерія може бути, або дуже тонка шкіра. То об ці гострі кути людина просто буде себе постійно ранити і дуже неприємно буде, як мінімум. А реально можна розпанахати собі в крові, що об ці кути руки. Це перше, що я бачу. По-друге, що я бачу, оцей галіме відгинання оцього знизу. Зараз знайдемо ще фотографію. Це взагалі, я не розумію, нафіга воно таке убоге тут знизу треба. Бо, що воно нам дає? По суті, нічого не дає, тільки відкриває ще більше простір для заходу ось сюди чогось гострого. Тобто, якби забральник був просто рівний, оця дірка, в принципі, трошки була б менша, тому що воно б захищало не від цієї точки, а десь від цієї точечки. І схожі забральники, вони насправді були трошечки ось таким розворотиком і трошечки довші, щоб наша шия була захищена від прямих колючих ударів. Я не сильно переживаю за оцей простір, який тут в дірку залишає. Мені просто естетично не подобається взагалі ця концепція. Взагалі просто. От воно витягнуто вперед і все. Чого? Тобто, окей, мені може не подобатися візуал. Так, може бути, це може бути нормальним. Але якщо вже він зроблений некрасиво, то він повинен зроблений бути для чогось. Тобто для якогось там мети. А її я тут якось не бачу. По-третє, що ми бачимо? Шолом зібраний із багатьох частиночок. Ми маємо тут забральна деталь, на яку наклепані накладочки. Бачите, тут знизу і ось це зверху, це такі як декоративні накладочки, які, до речі, ще формують у нас перетинку між очима. Так, це раз. По-друге, сам шолом зібраний теж із багатьох деталей. Ми бачимо гребінь, ми бачимо основну таку кришку, можна сказати. Потім ми бачимо бокову таку от хрінь, незрозумілу, і нижню хрінь. І ще відбортовочку понизу, відгинання.
даний розподіл на такі пластини, мені здається, не дуже обґрунтовані, тому що, дивіться, ми, здається, розділили шолом на різні пластини, але ці пластини досить такі складні, мають складну довгу форму, тобто викрійка, наприклад, на ось цю деталь і ось цю верхню, вона буде така розгорнута, довга і складна. Зазвичай ранні шоломи робилися, ну ранні там, 10 століття, да, наприклад, 12 століття, вони робилися такими каркасними, тобто із маленьких деталек, але вони дійсно були маленькі, вони не були такі складні, скажімо так. Плюс можна зробити деякі висновки з того, що бачачи такі обладунки, а що ми тут бачимо? Ми бачимо, що наплічник зроблений з цільного великого куска. Тобто ми можемо зробити припущення, що розвиток ковальського ремесла, ремісництва вже на такому рівні, що для тих майстрів, які живуть в цьому уявному світі, вже немає проблеми зробити великі, тонкі, плоскі деталі для того, щоб робити, наприклад, такі величезні наплічники. А якщо ми бачимо такі наплічники, то ми можемо сказати, що при таких можливостях виробництва можна робити і кіраси, і цільноковані там щити, наприклад, великі круглі. Тобто немає сенсу розділяти на такі маленькі запчастинки, ну, типу, таке. Воно в ітогі, якщо вже ви можете зробити там велику пластину, то зробили там одну половинку, другу половинку, або верхівку шолома і нижню частину шолома, і все. Це просто буде простіше, ніж оце гратися тут 1, 2, 3, 4 деталі, і потім ще забральник. Ну, то таке, це мої такі заскоки, да, у мене така професійна деформація, я не можу цього не сказати, тому я вам це все висказав. І мені навіть трошки легше стало. Далі йдемо. Так, мені ще, да, це цікава така накладка, така убога, така типа побита вся, не дуже рівненька. Чомусь вона нагадує мені мордочку дракона. От не знаю чому, ось такі рожки йдуть у нас, да, ось так, і типу формуються якісь брови, і ця типа морда. Ну, бачите, типу дракончик. Ну, не знаю, чи вам так видно, чи вам так не видно. Ну, у мене чомусь такі асоціації виникають. Ну, що, цікава ідея. Бачимо, тут іще у нас знак, який теж характерен для вартових цвітанку. Це їхня емблемка. Такий, ну, взагалі примітивний знак, такий типу щит з хрестом і кружком. Це все можна зробити. Мабуть, я буду притримуватись оригіналу цього. Навіть в тих моментах, де мені не подобається, мабуть, я все одно зроблю так, як воно тут є. Можливо, я, знаєте, от пограюсь трошки і додам ось з задньої проекції, ось тут такі чешуєчки. Знаєте, в 15 столітті є зображення воїнів, коли затилочна частина людини захищається додатковими 3 або 4 чешуйками. Це такий от нюанс, який я би все-таки взяв би у середньовічних воїнів і додав би сюди, тому що шия, ну, дуже оголена, якщо ми дивимось на вдіту людину, да, бачите, ззаду у нас шия оголена дуже сильно. За бокові частини я не сильно переживаю, тому що, по-перше, коли ми піднімаємо руки для замахів, нам якраз треба ця щілина. Рука піднімається, і якщо тут немає щілини, у нас одразу рука упирається в шолом, і це якби конфлікт наших обладункових частин. Це не гарно. А от ззаду, ну, тут реально підходиш ззаду, дубинкою бахнув його, цього нашого драконоборця чи вампіроборця, і усьо. Вот. І воно якось так навіть трошки напрошується, що тут якусь таку захист додати. Ну, це все буду уточнювати у хазяїна шолома цього. Є у мене навіть така трошки дикувата ідея, якусь частинку цього шолома зробити з дамаску. От. Якщо я психану і щось таке зроблю,
то зроблю. Якщо ні, то ні. Ну да, ми бачимо такий зборний шолом, зібраний на клепках. Якоїсь такої прям аналогії в середньовіччі, важко сказати. Можливо, тип зборки трохи має щось спільне з топхельмами. Але сама посадка шолому, бачите, ми маємо горло, горлянка, яка відкрита, каже зовсім про інше, тому що топхельм – це шолом всадника. І він в першу чергу повинен захистити вас від колючих таранних ударів у обличчя. Хоча ранні топхельми дійсно іноді були такі от не дуже довгі, тому що нижня частина щелепа, подразумівалось, що вона буде захищатися щитом, обов'язково щитом. Ну, не знаю. Да. Схожість тут з топхельмами тільки у принципі збірці, тому що ми бачимо якісь такі довгі пластини викройки, які згинаються і потім склепаються. Склепаються деяке таке відро. Просто тут це відро ще має гребінь, який зовсім ніяк не ліпиться з топхельмами, це я розумію. Цей гребінець їх на топхельмах зовсім ніколи не було, а також не було таких ось вигинів, таких от суто фентезіажних вигинів країв деталей. Ну, але збірка на клепки і такий у нас щось відроголове, да. Мені складно класифікувати, що це таке. Ну, до речі, і забральник трошки схожий на топхельми. У нас є очні такі штуки, очні впадини, куди дивитися очицями треба. Тільки у топхельмів не було цього вигину знизу зовсім. І форма була інша. Загальний принцип, дуже загальний принцип, можливо, він схожий з топхельмами. Ось так. Ось так ми це назовемо. У пику всім реконструкторам. Не всім. Щоб всім токсичним реконам трошки всралося. Так. Можливо, було б навіть прикольно. І мало би сенс, якби ось ця деталь нижня, ось ця, була рухомою по відношенню до верха. Тоді воно було б схоже трошки на салет. Але тут ми бачимо багато клепок, і це означає, що воно прикльопане намертво. Так що не знаю, мабуть, цього не варто робити мені. Єдине, що я би, може, зробив би, але не знаю теж, я би, може, переніс оцю точку кріплення забральника десь сюди, тому що, так воно правильно. Але, не хочеться і багато видозмінювати на нашому оригіналі, бо воно все ж буде виглядати не так, як треба. В принципі, завдання у мене не стоїть зробити саме бойовий варіант або спортивний варіант цього шолому. Тому я можу зробити з усіма проблемами, які я вже бачу, які тут будуть, так і зробити. І нічого в цьому страшного не буде, бо це для косплею. Також ми бачимо багато таких насічок, порубаностей на цьому шоломі, що нам каже, що цей шолом приймає участь у боях постійно. Таке кліше фентезіашне, але прикольно. Також ми можемо побачити деякі отвори внизу забральника. Ці отвори зазвичай робилися у шоломах, щоб краще дихалося, хоча з таким виносом передньої частини від рота в цьому майже немає сенсу. А ще ці дірочки, якби вони були ще трошки вище насверлені, вони би додавали більшої можливості дивитися. Бо якраз верхні частини, ось тут раз і другий ряд, це такі дуже важливі дірки, отвори, через які рицар може набагато більше бачити. Тобто, зазвичай цього очного виріза хватає, щоб бачити супротивника перед собою від поясу до витягнутої вверх руки. Тобто ми бачимо
якби вище голови і до поясу. А нижче поясу і ноги можна було б побачити через ось ці отвори, але тут він не побачить. І ще, що можна сказати про очні отвори. Очні отвори досить великі. Це не дуже характерно для закритих шоломів середньовіччя, але якраз для спортивних шоломів, якраз такі я і роблю зазвичай, може трошечки вущі. Бо там якраз треба зробити так, щоб воно було схоже на середньовічні, але вузенька щілинка в 1 см або менше майже нічого не дає вам достатнього обзору, і тому треба десь 18-22 мм для того, щоб вам було більш-менш комфортно продивлюватись і бачити своїх супротивників. Тут я бачу, що десь, мабуть, 25 мм буде з огляду на усі пропорції, тобто пропорція шолома, людинки і очного цього вирізу. Здається, я ще не уламав майбутнього хазяїна цього комплекту на кольчужний горжет, бо кольчужний горжет йому дуже потрібен, бо коли кровосісі почнуть його там своїми зубками підгризювати йому шийку, то якщо він не замовить у мене кольчужний горжет, то шийку йому трошки відгризуть. А якщо замовить кольчужний горжет, то шийку йому не відгризуть, і він скаже нам дуже велике дякую за те, що ми йому порадили купити у нас іще й кольчужний горжет. Тому це дуже тоненький натяк на ще одну річ, яку можна дозамовити. До речі, тут ми бачимо якийсь іще значок. Мабуть, це теж щось характерне для вартових світанку. Я вже розузнав, що оця руна, це руна, господі, лікування чи чогось таке, але трошки відозмінена. Тобто магія лікування з цією руною пов'язана. Тут у нього саме лейба вартових світанку, а ось тут треба ще розібратись. І якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, мені цікаво. Що це таке у нас? Знаєте, я щось вже починаю турбуватись, що наші лелечки не літають чомусь. Бо я завжди їх бачу, що вони там сидять. Інші вже літають і лазять у мене по криші, там, по даху. А ці щось я не бачив ще. Я бачив, що дорослі в них літають. Ну вони завжди літали. А маленькі щось не літають. До сих пір. Вже всі літають, багато тут цих лелек живе.